Переповнений центр Львова. Причому ще не така пізня година. Ой, в цій частині Львова набагато тихіше. Приємніше тут проходити. Не стільки шумно. Гарна хмарка, я згоден. А можна далі трошки. Краківську. Привіт. А, йдемо. А, на краківські затори. І затори, і черга за тим чаєм. Напевно, зараз повернемо на Вірменськ. Там має бути світло. Тут музики змінили місце локації, тепер тут стоять. Ми їх бачили трошки в іншому місці, там де були генератори. Ну, але там їх було не чути, тому вони тепер тут. Логічно. Фух. На Вірменській зовсім інший рівень життя. Тиша, небагато людей. Все працює. Марево знову заповнене. Навіть вуличний музикант є біля Марио. Я вчора не була, тому що не ходила. Послухаємо. Ну, давай трошки послухаємо. Ми всіх потрошки слухаємо, а там робимо висновок, чи вартує довшлух.
ще блакитний промінь заспівав мені в останній раз. Пісню тут з мусорки сховую, пісню буде поміж нас, бо твій Господь. О, дівчата підспівують, правильно роблять. А ми продовжуємо прогулянку. Вже 21 минула. Ні, не минула, а ще одно, що 21 минула. Ще 21 не минула. Але вже щось якось люди розходяться з центру. Минулі вихідні було інакше. Ще було 10, вони сходились. Тут дуже-дуже багато людей сьогодні. Але цікава хімія. Йдемо далі. Йде, може. Раз ми на Вірменській, давайте пройдемося до кінця Вірменську. Тут ніби співали пісні, але бачите, перестали співати. Ну, подивимось. Може, зараз відновлять. Послухаємо. Будуть співати чи не буде, цікаво. Ну. Ай, що на пасі, що пішки.